Чому дії України в Керченській протоці правомірні? Домашнє насилля над жінками. Як з цим борються німці? Як у Німеччині запобігають зимовому хаосу на дорогах? Щодо питання про судноплавство в Азовському морі, між Україною і Росією було укладено кілька угод, але ключовим серед них є договір про співробітництво в використанні Азовського моря і Керченської протоки. Згідно з цим документом, торговельні та військові судна обох країн, які експлуатуються в некомерційних цілях, мають право вільного судноплавства. Україна не порушила жодного права, на відміну від Росії. Україна мала повне право на прохід своїх військових кораблів через Керченську протоку і далі до Маріуполя в Азовському морі. За угодою 2003 року, яку ніхто не скасовував. Росія жодного разу не говорила, що вона має щось проти, буде змінювати чи відмовляється приймати цей договір до виконання. Єдина зачіпка у російської сторони може бути така. Вона вже заявила, що українські кораблі пройшли в Керченську протоку, зачепивши шматочок територіальних вод, які Росія вважає своїми, а саме територіальних вод Криму. Але з точки зору міжнародного права Крим не є російською територією, а тому будь-який міжнародний суд визнає, в даному випадку дії України повністю відповідають усім вимогам морського законодавства. Інформація, що з'явилася в деяких російських ЗМІ про те, що військові кораблі можуть користуватися протокою лише за згодою обох сторін, не відповідає дійсності. В угоді йдеться виключно про кораблі третіх країн, і як Росія, так і Україна до них не належать. І якщо користуватися звичаєвим морським правом, то є частина моря, яка є виключною економічною зоною, виключною зоною, де є інтерес лише однієї чи іншої сторони. І саме ця угода запровадила поняття «внутрішні води обох держав». Тобто право з боку Росії блокувати вхід на територію Азовського моря воєнних кораблів. Якщо хочеться комусь щось денонсувати, то вже краще денонсувати угоду по Азову, яка нам була більш невигідна, ніж вигідна. Але на думку професора з міжнародного права в університеті Бундесверу Даніеля Ерасмуса Кана, мова в даному випадку навіть не йде про територіальні води або двосторонні угоди. Існує так званий режим користування морськими протоками, визначений Конвенцією ООН з морського права від 1982 року, яку підписали як Росія, так і Україна. Він передбачає, що на протоки, що з'єднують частини відкритого моря, і навіть повністю перекриваються територіальними водами прибережних держав, поширюється право транзитного проходу, яким користуються всі судна, включно з військовими кораблями. Тож Україна діяла повністю у відповідності з міжнародним правом, впевнений німецький експерт. Сандра не хоче, аби показували її обличчя. Через страх перед чоловіком, який її роками бив, знову і знову. Коли він агресивно пішов на мене, мені стало по-справжньому страшно. Потім він взяв шарф і скрутив його на мені. Після того ввечері я подзвонила в поліцію, і тоді мені стало зрозуміло, так далі тривати не може, мені треба від нього піти. Сандра знайшла притулок в так званому жіночому будинку. 3 роки тому вона вже якось опинилася у такому притулку, але згодом повернулася до свого чоловіка. Як і багато інших жінок, вона дала себе вмовити, каже вона. Також сподівалася на примирення через спільну дитину. Коли хтось хоче піти, має зробити це один раз і назавжди. Це моя порада усім, бо коли повернешся, то все стане лише в рази гірше. Аби привернути увагу до проблем таких жінок, як Сандра, жіночий будинок розпочав кампанію. Розвісили плакати з написом «Гідність жінок недоторканна». Меседж жінкам – «Не бійся, звернися до нас, ми допоможемо». Хочу сказати іншим жінкам – не бійтеся, робіть цей крок, просіть про допомогу і отримаєте. Я не знала, де можу отримати допомогу. Я просто залишалася вдома і чекала, що хтось прийде забрати мене з цього пекла. Для жінок працює також цілодобова гаряча лінія. Анонімно і 17 мовами. Однак лише кожна 5-та жертва домашнього насилля звертається сюди.
До нас звертаються жінки, які зазнали нападу щойно або вчора чи позавчора, але також звертаються жінки, чиї історії тягнуться вже роками, і які ще ніколи ні з ким про це не говорили. Побита та принижена партнером. Така картина не пасує до образу сучасної, впевненої у собі жінки. Через це багато жертв соромляться відкрито говорити про свої страждання. Але щодня з насиллям стикаються занадто багато жінок, аби про це мовчати, причому в усіх прошарках населення. Уже тривалий час до жіночих будинків у Німеччині звертається більше жінок, аніж у них є вільних місць. Бракує фінансування. Нещодавно німецький уряд виділив додатково 41 мільйон євро для жіночих будинків та кризових центрів. Це лише перший крок, потрібні й інші. Як тільки з'являється вільне місце, воно одразу зайняте. Ми мусимо багатьом відмовляти. У 2017-му лише у землі Північний Рейн-Вестфалія відмовили 7,5 тисячам жінок. Для Сандри місце в жіночому будинку було справжнім порятунком. Без підтримки вона не змогла б вирватися із замкненого кола. Найгірше було, що я повірила своєму чоловікові. І найкраще, що я тепер нарешті змогла зробити цей крок і піти від нього. І тепер заново починаю своє життя. Уже незабаром Сандра з дитиною хочуть переїхати у власну квартиру. Жахливі спогади ще наздоганяють її. Але вона намагається тепер дивитися лише вперед. Снігу в Німеччині випадає менше, ніж в Україні. Але він теж може спричинити хаос на дорогах. Однак у німців є чіткі правила – хто, коли, де і як чистить сніг. За міські дороги відповідають зимові муніципальні служби. Додатково можуть також залучати приватні фірми. Чергові бригади можуть працювати цілодобово – у 2 або 3 зміни. Робочий день починається о 4-й ранку в будні і о 6-й на вихідних. Передусім розчищають головні транспортні артерії міста і мости. Це важливі розв'язки, небезпечні перехрестя, під'їзди до лікарень, маршрути транспорту. Потім на черзі звичайні міські вулиці. Але тут працювати доводиться і самим німцям. За чистоту тротуарів відповідають власники прилеглих будинків або орендарі. Тротуар має бути вільним від снігу та льоду з 7 ранку до 8 вечора. Якщо хтось послизнеться і зламає ногу, лікування оплачує власник будинку. Посипати сіллю тротуари в Німеччині заборонено, адже це шкодить довкіллю, небезпечно для тварин і роз'їдає взуття перехожих. Альтернатива солі – гравій, щебінь або пісок.